та допомога, яку зібрали церкви. Це церкви зібрали допомогу. Такі самі люди, як ви, зносили з домів, складали в пакети, і ми його привезли до вас. Через те, друзі, хай всіх вас Бог благословить. Ті люди, ці пакети збираючи, за вас кожного молилися. Научить. Я посмотрю, все, я ничего больше не буду. Пускай вас славит Господь. Друзі, війна закінчиться. А чи будемо і надалі молитися кожен вечір? Будемо. Дав би Бог, щоб ми, так як зараз... Ми приїхали з Західної України, з Рівного, привезли допомогу, яку збирали церкви, різні люди, щоб допомогти вам тут, які ближче до бойових дій, які переживаєте, що ми разом з вами. І ми хочемо сказати вам... Thank you.